однією з головних умов цієї угоди є термінування оплати. У нас там 90 днів, тому підприємство буде можливість за 90 днів, як ми так накопичити фінансовий ресурс для того, щоб проплачувати за придбану електричну енергію. З свого боку, я хочу проінформувати журналістів і тих людей, які нас дивляться. Сьогодні на нараді голови обласної ради було прийнято рішення про проведення позачергової сесії. Я думаю, що вона буде на цьому тижні. Відразу після надходження до нас листа від Полтаводоканал, проведення депутатської комісії, буде визначено дату проведення сесії Полтавської обласної ради. Ще хотів би зауважити, що держава прийнятими рішеннями про державний бюджет 2022 року, 2023 року і 2024 року знайшла певний механізм компенсації для підприємств критичної інфраструктури. Спочатку це стосувалося більше таких підприємств, як Полтава Теплоенерго. У 2024 році це так само стосується і, наприклад, Полтава Водоканалу. Мова йде про додаткові 4% ПДФО, які залишаються в місцевих громадах. І ці кошти, по задумці держави, місцеві громади повинні витрачати на компенсацію різниці в тарифах.